Тих громадян, які затримуються в зоні АТО або навколо зони АТО, право на затримання маєте і ви, має там військова прокуратура. Якщо будь-які сумніви у будь-якого батальйону є, негайно викликайте військового прокурора. Це моя порада. Там, де працюють групи контррозвідки, служби безпеки, у нас жодних сумнівів немає, затримуємо, і конкуренція тут ні до чого. Точно до навпаки. Я можу відзначити, що наші спільні групи з батальйоном «Айдар» працюють блискуче. З батальйоном «Донбас» працювали блискуче. Сидять комбати, які це підтвердять. З нашими контррозвідниками зустріньтесь, налагодьте ваших колег співпрацю, і ми будемо один одному допомагати. Але принципове питання – військова прокуратура. Колего, ми представляємо Україну і владу. Ми маємо затримувати, так, але діяти законно. З тим, щоб суддя потім не відпускав ні коригувальника, ні диверсанта, ні тих, хто наводить А ви уверены, что судьи отпускают только потому, что на есть... вас и на ваших коллег? Господин Новяченко, вы уверены в том, что судьи отпускают вот только потому, что есть какие-то там проколы в задержании? Знаете, я могу быть уверен в Уже есть еще какой-то я другой интерес? Я могу быть в том, что затримання будут тех, кто переходит на бег террористов. Я могу быть уверен в том, что служба працює и співпрацює с всеми участниками АТО. А судьи і їх законна діяльність має бути предметом уваги Вищої ради юстиції і, власне, тепер нового парламенту.